Друзі, ми повернулися і повернулися не самі. У нас наближається Великдень, і от тематично, звичайно, ми не могли оминути це чудове свято. І будемо сьогодні говорити про Великдень в цілому, про Пасху, про писанки, про вишиванки. І з цього приводу спілкуємося з нашою чудовою гостею. У нас в гостях ось тепер сьогодні Марія Логай, директор будинку культури у селі Горонда Мукачівського району. Доброго ранку, Золота. Добрий ранок, дівчатка. У вас чудовий настрій. Так, звичайно, але ж Пасха – це світле, Воскресіння Христове, звичайно, і настрій такий. От, знаєте, звичайно, що у першу чергу символ Пасхи – це у нас Пасха. От ми, наскільки зрозуміли, от трішки поза ефіром ми поговорили, що це просто справжній ритуал. І от її не лише пекли, от, і от вже готовий продукт, він вже такий символічний, але і до готування, процес. Її приготування, процес сам, він також дуже відповідальний. Розкажіть нам, будь ласка, трішки більше. Так, звичайно. Я ж коли була маленька, звичайно, ми всі виросли з бабками. Тоді в середу вечором вона несла муку, тому що не було так по хатам тепло, як зараз. От там, де у нас горів огінь, там бабка несла муку з вечора, щоб вона трошки прогрілася. Ну, потім, як прогрілася, у четвер ми пекли паски. Звичайно, перед тим, як пекти Пасху, бабка довго молилася. Молилася і перевдівалася у чистий одяг, і починали пічі Пасхи. Ну, зараз є дріжджі, туди в той час не було дріжджів, вони робили таку причину. Причину на Пасху. Ну, з давніх давен ще розказували наші прабабки, що вони ходили за причиною у пивзавод. Міняли молоко, сир, яйця на таку причину. Ну, приносили і на тому замішували пасочку. Ну, а зараз ви знаєте, що сучасно робиться із дріжджями. Кладеться пасочка, молиться, звичайно, якся вимісить, прикриваємо красивою скатертиною, кладемо шутку і вона вкладаємо в бік, і вона собі потихеньки кисне. Ну, як вона викисла, вже бачимо. Тоді направляємо в такі, дивіться, в такі формочки, у нас є такі формочки, оформляємо її, як вона підкисла. Вирізували, ну, зараз є сучасна технологія, а тоді лише кришечки були такі, знаєте, з-під лимонаду. І таким робили місячик, робили, дивіться, квіточки. І от плели видно, косичку що це кругом. Не просто якось у форму поставили, тут видно ще якісь косички, от намагалися якось більше оздобити. Так, звичайно, дивіться, вона ж як підкисла, а потім отдільно робили такі косички, і це, що я вам розповідаю, з таких кришечок робили місячик, квіточку, ну це вже яка господиня, що хотіла, вона то й робила. І ставилася у піч, і вже виходила в нас така красива пасочка. Скажіть, будь ласка, от це як більше як хліб, є десь і солодкі пасхи печуть? Ну, на даний час я це не практикувала, бабка мене покійна не навчила, але зараз вже печуть так само і такі пасочки. Солодкі. Для дітей. Для дітей. Так, звичайно. Зрозуміло. От, окрім Пасхи, маємо ще один атрибут цікавий Великоднього свята. І от насправді це також просто витвір мистецтва. Можливо, розкажіть нам, що це і як використовували його. Я попрошу мою колегу передати, так набагато легше. Ось так, віночок. Дивіться, у нас у Горонді якось на в других селах я це не помічала. Але з давніх давен моя бабка так само робила, у нас це називають вінок. Так. Погорондянський вінок. Вона робила його з такого прісного тіста, тому що він може довго стояти. Робилася така косичка, дивіться. Воно плетеся, звичайно. Так само, як коли пасочка це робить, робиться вінок. Плетеся, оздоблюється і запікається. Ну, це символ Ісуса Христа вінок терновий, який він носив на голові. А це ставлять у кошик чи лише Пасху? Ні, звичайно, ставлять це у кошик, як посвятили. Ми приносимо з церкви додому і в нас кладемо в оболок по-нашому. Ставимо і воно буде в облуці стояти аж до Вознесення Христова. Тоді ми беремо, як приходимо з церкви, беремо віночок цей із парним молочком, вся сім'я їсть. Ну, які традиції гарні. Так, ми вже поговорили про пасочку, про віночки, тепер давайте, можливо, про писанки. Це традиція давня. Давен-давена господині розписували і розкрашували писанки. Розкажіть, будь ласка, як це от, які традиції саме у вас в Горонді? Ну, в нас в Горонді як такої великої писанкарки не було. Ну, я ж молода, як се каже, не з тих років. Ну, покійна бабка мене вчила робити лем у цибули.
Варилася цибуловиня. От, до речі, тут є там три писаночки, дивіться. Ось такі. Вони ставилися в цибуловиня. Ну, там трошки, бачите, такий листочок, чуть-чуть листочок. І коли вже я комуничками були дітьми маленькими, то, звичайно, бо пасочка теж має радісно, все має робити з радістю. Бабка каже, ідіть нарвіть комунички, ідіть нарвіть того. І ми так бігли у поле, рвали ту комуничку, прикладували, нам щось не получало. Оце моя внучка пробувала, ну дивіться, ну не получилося в нас. Ми хотіли свою внучку зробити, ну трішки не получилося в нас. І робили такі писаночки. І ми їх туди клали в кошик і святили. Ну, а зараз ви знаєте, що трошки усучаснили технологію, так що... Ми трішки посунемо для того, щоб могли познімати, показати це все. От бачимо, що тепер це вже просто мистецтво. Тепер же використовують і бісер, і найрізноманітніше якісь намистинки. Але от при тому всьому дуже багато останніми роками люди от просто клейоночки купили, за 5 хвилин це зробили. І насправді я помічаю от вже тепер останні 2-3 роки позитивну тенденцію повернення до ось такого природнього традиційного виготовлення писанок, тобто люди дедалі більше, от ця ж цибуля, от якісь інші барвники, крашенки. Зелене щось, так, крашенки. І от з чим це пов'язано? От люди прагнуть настільки, от вони стомилися від чогось такого сучасного і вже от прагнуть більше... Відродження традицій. Так, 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 прагнуть відродження традицій, тому що, дивіться, прикладом і моє покоління, не всі знають, ну хтось уже забув, в когось була бабка, в когось не було бабки, хтось це робив в дитинстві, хтось не робив, так що вже якщо передаємо з уста то воно будуть знати, звісно, будуть продовжуватися далі традиції народні. І ви до нас підготували не тільки, от, власне, ми говорили про Пасху, про вінок, а і про такі особливі елементи під час того, як ви випікаєте Пасху і віночок. Ви нам принесли, як ви казали, катрани. Це у нас на Мукачівщині називається. Можливо, покажіть, як це було тоді і як, можливо, це зараз? Кожна господиня туди одягалася в чистої. Ну, зараз ця вишиванка, от вона притаманна узор її Мукачівському району. Тому що ну, там Рахівщина, Хущина, ви ж бачите, у них вишиванки такі багаті, вони в їхньому стилі. Але це найбільш така скромна, але дуже гарна вишивка, притаманна Мукачівському району. І ще цікаво те, що вона геометричними фігурами йде, тому що дуже багато де квіти. От я знаю, що угорським більше селам десь притаманно, коли вишивка от йде гладдю, так би мовити, і квіти. А отут геометричні фігури, і воно дійсно дуже цікаво. Плюс забарвлення не є таке дійсно яскраве, таке блакитне, фіолетове. От дуже-дуже цікаво. Так, це ми підбирали теж з джерел, з істочників тих часів, слухайте. І ми якраз хотіли, я хотіла, щоб у нас була городнянська вишиванка. Ну, я її так як не знайшла. І ми вже відтворили Мукачівського району вишивку. Так що ви маєте можливість подивитися. Зверніть, будь ласка, увагу, от так вона виглядає і от дуже-дуже гарно. Все так. Настільки довершено. Просто стильно навіть зараз і дуже-дуже красиво. Що ж, можливо, покажете нам іще кілька варіантів тих катранів, про які ми говорили, як колись пекли паски і як це роблять як зараз? Як усе, кожна газдиня, і моя вже мамка покійна, тому що вона не живе, вона одягала все катран. У мене вдома на вішаку, ще й тепер мої подружки знають, які до мене заходять неоднократно. Анна Павлівна, мене подружка, яка, вона бачить, що я все в катрані. Ну, так що і бабки так само прикладували до себе по українській передники, а по нашому катрани. Баби називали катрани. І вони все ходили, бо газдиня туди у той час, це зараз сучасна, дівчата сучасні, а всі жінки ті ходили в катранах, приписали катран і вперед. Я наскільки зрозуміла, от це ще один витвір мистецтва. Я не можу це назвати, розумієте, катраном, тому що гарно воно настільки виглядає, його шкода от використовувати насправді в якихось таких цілях, просто десь руки повитрати. Але от я так зрозуміла, що дійсно цей символізм підходу до випікання пасок також тут зберігається нарядно, як на свято треба було припарадитися. У нашій закарпатській газдині в цьому не перевершені.
Так. От ми припустимо, що свято, ми приготувалися, Пасха є, писанки, крашенки є, вінок також. Ну і, власне, складаємо великодній кошик. І неодмінно без цього не буває, атрибут також і оці от покровці, як то кажуть. Покривала. Я знаю, що пілки. Ще десь так називають. Так. Ми накриваємо наш великодній кошик, розкажіть про них. І дуже мені цікаво, от ви принесли, я наскільки зрозуміла, традиційні от колись і сучасні, причому декілька етапів, зараз ми це все продемонструємо. Так, дивіться, ну це така ще, були маленькі кошики, так, що дітки несли, то обично закривали по нашим каутки-стеменчі, або кновенний носовий платок, який я, тому що я ще пам'ятаю, маленька була, не було таких, а простим платком. А могли таким, хто кошо знайшов туди, ну зараз ви знаєте, ну, могло бути такое. Ось так, ось у нас є. Ось так ми покажемо на камеру. Дивіться, як воно гарно виглядає. Все скромно, але при тому дуже-дуже гарно. І автентично. Так, ще так. У нас є. Це дуже давній, мої сусідки. Бабушка у нас ще живе, до речі, їй 70 років. Вона подарувала такий, от бачите, це по-нашому кажуть пілка. Так. Видите, така велика. Ось дуже красиві квіти, зверніть, наскільки багаті, і дуже цікава вишивка. От декілька ниток, я наскільки зрозуміла, от насправді дуже гарно, і плюс ось такий додатковий дуже елемент класно. Низу, гачковання, гачкова, так звана. Це давна така, крючком, гачком так. Робили. Ну такі були і пілки, таким, коли теж умістились ми паску, до речі, та прикривали миски. Ну, у нас ще й такі великі були, як на стіл, то вони у коритах довгих, і вони їх прикривали. Так, маємо ще один. Маємо ще один взірець від баби Лени, так, яка теж ще як живе. Добре, коли є можливість по сусідах пройтися і позбирати ось таких витворів мистецтва. Ну це ж геніально. Я не знаю, тут стільки треба було, по-перше, зусиль, по-друге, продумати. От, і це все вони вишивали своїми руками, це все вони робили. Дуже гарно. Дуже. От, чесно кажучи, також барви дуже цікаві використані. Тут є і жовтий колір, і блакитний, і рожевий, і зелений, яскравий, і червоний, от у поєднанні з бордовим. Так. Неймовірно. Ну, а це вже трошки до сучасних. Так. Це вже прикладом, як наші мами і вже молодіших поколінь. От дивіться, теж, це вже хрестиком вишивано. От яка робота тонка. Христос воскрес. От тут ще й блискуча нитка навколо Христа, виконані оці гарні шутки і от дуже гарне обрамлення. Так, неймовірно. Це, до речі, робота нашої бібліотекарки Анни Юрівни. Анна Юрівна дуже талановита, і от ще цей яскравий колір мені дуже подобається. Так, дуже. Поєднання просто неймовірне. Сучасне, ну і маємо ще одну, так би мовити, на десерт. Виглядає неймовірно. З бісером. Ну, а зараз от йдемо до сучасності. Так. Будемо бачити, що в церкві в основному всі кошики, ну половина кошиків, я сподіваюся, вже в прошлому році у нас були прикриті такими бісерами, от покривалами. Тому що зараз молодь взялася вишивати так бісером. Це дуже добре, тому що хтось не знає навіть хрестиком вишивати. Mm-hmm. А тут беруться і творять. Дуже... Це також радує. Дуже я гарно. Вважаю, що також складна радує. Складна робота, скрупульозна, і дуже така, і те, що вона ручної роботи, це дуже красиво виглядає. Можливо, ми поставимо так, щоб наш оператор зняв, наскільки це гарна, бездоганна робота. Якщо поставити так трішки далі на стіл, от навести камеру і зблизька показати нашим глядачам, от ідеально. Витвір молодої майстрині Ані. Супер, дуже красиво. Наскільки у нас багато талановитих, правда, господинь і дівчата. Це дуже тішить. І от так от ми зазираємо кудись в минуле і відроджуємо наші традиції. Боже, мені так цікаво, ви так це все класно розказали, яскраво, і тепер більше знаєш про історію нашого Мукачівського району. Так, і, до речі, от здавалося б, такий елемент, як пулка, але він також дуже важливий. Тобто господині поряд із тим, що дуже готуються до того, щоб все було в кошику, все як має бути, і от ще додатково цей такий візуальний естетичний елемент, але дуже символічний і гарно. Мені, наприклад, дуже подобається, я захоплююся нашими українськими закарпатськими традиціями. Ось тепер нам показують, як гарно виглядає от ця пулка вишита. І от дуже-дуже гарно. До речі, от ще хотіла запитатися. Знаємо, що у кошик ставлять найрізноманітніші тепер продукти. Чи можете ви нам розказати, от як на Мукачівщині? На Ужгородщині –
одне ставлять. От я, наприклад, була дуже здивована, коли приїхала на Мукачівщину, і тут дуже поширений ось такий творог із ізюмом, ось щось таке. От на Ужгородщині такого немає. Принаймні, моя мама, наприклад, ставить ось так звану грудку. Сир є, але він без ізюма, і він такий більше солоний. От що будете ставити у кошик ви? Ну, в першу чергу, звичайно, ставити кошик, і, звичайно, перша ставиться паска. Так. До речі, я це вже практикую. Паска, вінок, яйця, ставимо масло, звичайно, стаканчики з сіллю і свічка. Ну, бабка давнину говорила, що свячена сіль, як в нас все зубики боліли, іди візьми там свяченої солі, покладь на зубика і перестане боліти. Ну, і ставимо, звичайно, як ви говорите, сир. Ну, зараз ми теж вже робимо з ізюмом, зверху яйцями мастими, і теж, виходить, у нас такий солодкий десерт. Зрозуміло. Шоудер, звичайно. Так. І вино. Це вже традиційно. І, звичайно, вино, тому що в Бурунді у нас файно є вино, тут приходіть, запрошуємо. Обов'язково, я думаю, після свят уже навідаємося. Так. Ох, що ж, так от цікаво ми з вами поспілкувалися, ви принесли до нас свято, ви розумієте? Всі вже чекають, ми всі в очікуванні і дуже так надихнуло нас. Дякуємо за такий візит, стільки, настільки приємно поспілкувалися, правда? Так, по-перше, дуже ретельно все підготовано, от дуже багато матеріалу, приємно, що ми не лише розказували, ми й показували, за це вам окреме спасибі. Я сподіваюся, що ми не востаннє з вами бачимося у нашій студії. Запрошуємо вас аналогічно. Нам цікаві українські традиції. І ви до нас прийдете? Звичайно, запросите, звичайно, прийдемо. Вам також веселої Пасхи. Дивіться, вона на вас як сміється. Вас ще кажуть, що пасочка подрізалася, то дуже добре, коли Пасха сміється. Ой, дуже класно. Можливо, ви побажаєте ще нашим щось глядачам, якісь світлі побажання до такого свята? Всім, хто дивиться, всім глядачам, всім жителям Мукачівщини, взагалі всім бажаю здоров'я, благодати, мирного неба, смачної Пасхи, Божого благословіння і всього найкращого. З наступаючими святами, смачної Пасхи! Дякуємо за такі теплі слова. Друзі, у нас у гостях була Марія Логай, директор Горіндівського будинку культури. Дякуємо вам дуже гарно. Ви залишайтесь з нами, буквально з декілька хвилин ми повернемось.